піратство – одне із найдавніших ремесел. Практично у всіх міфологіях світу є богині ткалі, роль яких у Всесвіті дуже важлива. Сьогодні ручне ткацтво із повсякденного вміння перетворилося майже в екзотичне захоплення. Є люди, які знаходять у цій трудомісткій роботі насолоду. Сьогодні у рубриці «Артополіс» ми познайомимося із мисткиною Іриною Локшук, яка із натхненням досліджує текстильні горизонти. Жінка розповідає про важливість відродження традиційних і формування нових ткацьких технік. Відоме серпанкове ткацтво на Рівненщині. Я це все вивчаю, досліджую, їжджу в експедиції. І оці всі навики я намагаюся передати своїм учням, своїм студентам. Зокрема, дуже виділяється поліське ткацтво. Це льон вибілений, невибілений. Це відтінки білого, сірого, світло-сірого. Якщо брати ткацькі техніки, то це, звичайно, найпростіше полотняне переплетення, на основі якого все будується. Одне з складних – перебірне переплетення, де вирисовується певний орнамент. Саржеве переплетення. І на основі цих технік комбінується робота, виконується робота. Якась мережка можна використовувати. В наш час розвиток ткацтва не стоїть на місці, воно йде вперед, і, зокрема, зараз у ткацтві використовуються і пластмаса, і металічні прути, і дерев'яні гілки. Тобто використовуються майже всі нетекстильні предмети. Здавна гобелени – це виткані картини, що прикрашали стіни палаців та шляхетних садиб. Були коштовною прикрасою для стін, що була доступна лише заможним. Наша гостя не згодна з тим, що гобелени залишилися в минулому, що це лише слабкі відлуння колишньої розкоші, а тому вирішила продемонструвати процес їх створення. Гобелени створюються на вертикальних рамах. До речі, от нас видно вертикальна рама великих розмірів. Одночасно за цією рамою, якщо роботи є, скажімо, немасштабні, може працювати 4 людини. Нитки основи, вони мають бути міцними, дуже міцними, щоб ми їх не порвали. Ми їх натягуємо на цю раму і тоді створюємо свій гобелен. Бачите, що попередньо є розроблена композиція, вона підкладається, і тоді вже за цією композицією нитками створюється гобелен. Нитки не обов'язково повинні бути натуральними, це можуть бути синтетичні, напівсинтетичні нитки. Нитки можна або купувати певний відтінок кольору, або нитки можна створювати певний відтінок кольору в домашніх умовах. Зазвичай це нитки світлого кольору, білого або світлого кольору. З них можна за допомогою анілінових барвників, за допомогою природних барвників, до прикладу, листя цибулі, інші сушені рослини, створити можна той колір, який ми плануємо. Для виконання роботи працюємо невеличкими моточками. Чому невеличкими? Тому що в нас моточок повинен пройти за нитками основи. Взагалі, слово «гобелен» увійшло до широкого вжитку тільки у 17 столітті, завдяки королівській мануфактурі, що була відкрита у Парижі братами-гобеленами, і яка виготовляла ткані настінні полотна, тоді ще шпалери. Техніка гобелена відрізняється від інших форм сплетення килимів тим, що нитки, які створюють малюнок, не використовуються по всій ширині сітки тканини. Тут уже робота почата. Використано дві техніки – полотняне переплетення, гладке полотняне переплетення та інша текстильна техніка – ворсове переплетення. Щоб виконати ворсове переплетення, нитки основи обкручуються. Обкручується і виходить у нас це ворсове переплетення. Затягується такий вузлик. І так вони йдуть в шахматному порядочку. Зараз на кожні дві ниточки, один вузлик. Наступний ряд у нас буде. Будуть задіяні ці дві сусідні
дві сусідні ниточки. Це є килимок, килимочок, який може використовуватися в інтер'єрі як декоративне панно на стіну. Це може бути на столик, на диван, може бути як і килимочок на підлогу. Як тільки з'являється вільна хвилина, мисткиня намагається самореалізуватися в акварельних техніках із наснагою працюючи над художніми засобами, які використовує у творчості. Головне джерело сюжетів для її робіт – це природа нашого рідного краю. Переважна більшість акварельних робіт – це етюди. Я люблю подорожувати, зокрема, по Рівненщині. Акварель – вона така техніка, виконується в певній мірі швидко, і фарбу потрібно класти дуже легко, не затемнити, не зачорнити, тому що в акварелі вже не виправиш дуже чорні, дуже темні відтінки. Акварель дає можливість легко починати нову роботу. Тобто щось не сподобалося. Дорого в акварелі оформити роботу. Скло, антиблик, паспарту, рама. Картини Ірини Локшук – це альтернатива відпочинку, своєрідна творча медитація після роботи, втеча у свою внутрішню кімнатку, у якій затишно та світло.